Аграрії роблять ставку на сою. Послухати, як її правильно вирощувати, у Хмельницький приїхали аграрії з нашої та сусідніх областей. З кожним роком сої в Україні, як і світі, вирощують більше. В 2011 році у нас було посіяно на площі 1 111 000 і зібрано 2 300 000 тонн. Практично Україна вийшла з 30-го місця на 8-е місце в світі. І ми зараз дуже вже відома країна, ми офіційно заявили про себе, ми офіційно експортуємо вже біля 1 000 000 тонн сої, використовуємо 2 000 000 тонн. І є перспектива розширювати площі, як це зробили на Хмельниччині. Якщо у 2003 році під сою в області було 3 000 гектарів землі, то минулого – близько 120 000. Тобто динаміка розвитку дуже висока і вона найкраща в Україні. Більше, ніж у нашій області, сіють лише в Полтавській та Кіровоградській областях. Левову частку вирощеного врожаю Хмельниччина продає. До слова, ціна на сою вища, ніж на пшеницю. На перспективу в області хочуть більше переробляти сої, зокрема на корми для тварин. Звичайно, ми бачимо перспективу розвитку виробництва сої, дійсно використання у кормову групу, дійсно підвищення продуктивності тваринництва. Соя – одна з найбільш рентабельних культур, дає непогані врожаї і заробітки. З її насіння виробляють борошно, олію, крупи, соєве молоко, сурогат кави, зелених бобів, різноманітні страви, консерви. Використовують також на корм худобі, а з жому виробляють ще й біопаливо. Соя – гарний попередник під зернові культури. Залишає соя на одному гектарі при правильній технології від 60 до 90 кілограм азоту, тим більше це біологічний азот, який не промивається. Врожайність сої бажає бути набагато кращою. Все ж таки соя, я ставлю планку, що вона повинна бути 3,5 тонни, а то й 4. Це те, що ми над чим повинні працювати. На сьогоднішній день 1,8–2,2 тонни на гектар, це досить мало. Цього року в області сої планують посіяти, як і торік, приблизно на 120 000 гектарах. Крім того, після зими доведеться пересіяти близько 30 000 гектарів ріпаку. Частину з цих площ також засіють соєю. Юрій Куручка, Вячеслав Добровольський для інформаційного випуску.